Інформаційний ранок на телеканалі АТR триває. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Як і обіцяли, в нашій студії політичний експерт Оксана Білякова. Доброго ранку, пані Оксано. Доброго ранку. Безумовно, найбільше всіх хвилює це те, що починається нова сесія у Верховній Раді, зокрема сьогодні Погоджувальна рада, і, відповідно, мають ухвалити порядок денний і взагалі плани на тиждень. Як ви вважаєте, про що йтиметься на цій Погоджувальній раді і чого чекати від цього тижня у Верховній Раді? Ну, сьогодні вже з самого ранку журналісти обдзвонюють шановних депутатів, питаються в них, чи в кінці кінців кадрові питання будуть якось там розглядатися, чи взагалі дійдуть руки до закону про антикорупційний суд. Ну і знову ж таки мудрі представники депутатського корпусу розказали, що з судом антикорупційним навіть нема що сподіватися, тому що взагалі-то ще комітет його не розглядав, бо там кілька законопроєктів, які з них виносити до зали, ніхто не знає. Кадрових питань порядку денного цього тижня теж немає. На питання, чи хіба немає голосів за відставку Гонтарєва, всі твердять, що за відставку є, але за нового голову Нацбанку нема. І поки голосів не нацарюємо, голосувати не можемо. Так що більш-менш таким чином ніби виглядає ситуація. Хоча, наскільки я пам'ятаю, питання персональні, то значить складу, там, наприклад, ЦВК чи заміни голови Нацбанку, голосуються навіть без внесення до порядку денного. Це персональні питання можуть бути з голосу просто запропоновані і проголосовані. Стосовно законопроекту про національну безпеку, що можна сказати, чи будуть розглядати в першу чергу, чи ні, як ви думаєте? Ну, мені важко сказати, як буде відбуватися це голосування. Чому? Тому що, якщо самі депутати, чесно, вже визнають, що вони не розуміють, як буде процес відбуватися, то тим більше нам, експертам, просто неможливо навіть вгадати. Чому? Тому що інколи всі як один твердять, що так, сьогодні напевно, потім виявляється ні. Або зворотній процес, можуть сказати, що ні, сьогодні точно не буде, там можете розслабитись. І в той момент, як всі сказали, що не буде, голосування відбувається. Тому це така ніби трохи лотерея, але національна безпека – це дуже важлива річ. От зараз я їхала до вас на канал, я не за кермом, я просто пасажир. Але 3 квартали за машиною їде якийсь громадянин на червоному Peugeot 9243 АА. Потім, коли ми біля каналу зупиняємося, підходить до вікна, стукає і починає вимагати якоїсь сатисфакції. Я кажу, вибачте, що взагалі сталося, я вважаю вас там порушниками і ви якусь там створили аварійну ситуацію. Я кажу, добре, окей, викликаємо поліцію. Поліцію викликати не захотів, я його номери сфотографувала, він каже, а я тебе в бетон закатаю. Ну, от така у нас безпека. Я розумію, що національна безпека – це глобальне питання, але безпека реальної людини, такої посередньої, це, в принципі, те, з чого складається наша національна безпека. Ви так непередбачувано і дуже вдало підійшли до теми, про яку я також хотіла з вами поговорити, тому що якраз вчора був мітинг цікавий такий, він стосувався національних дружин. Взагалі про таке поняття ми обов'язково поговоримо, але зараз я все ще хочу повернутися до самого закону про національну безпеку, тому що взагалі є можливість зараз принаймні передбачити, спрогнозувати, хто за кого, як буде голосувати. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що так чи інакше всі прекрасно розуміють, що треба щось робити зі Сходом, але тим не менш це дуже політичне рішення. Можна вже робити якісь прогнози, чи ще рано про це говорити? Ну, взагалі зі Сходом робити нас закликають всі щось. Але що ніхто не може нормально або порадити, або хоча б спрогнозувати. Тому що оці заклики «давайте проводити вибори», відомо, що вони дуже добре звучать, але насправді реалізувати це в повній мірі абсолютно неможливо, тому що для того так територія і називається у нас в усіх документах непідконтрольною, тому що там насправді немає як відслідковувати, немає як там спостерігачів забезпечити безпеку, немає як кандидатів забезпечити безпеку, немає взагалі можливості, щоб приїздили загальнонаціональні, тим більше якісь там, умовно кажучи, націоналістичні західного регіону партії,
партії і там агітували. Ясно, що ніхто їм там того не дозволить. Ну і найгірше в цьому всьому те, що навіть якщо б голосування відбулося типу референдум, в лапках кримський, ну то до нашої Верховної Ради би потрапили витажки, які представляють зараз самопроголошені республіки ЛНР, ДНР. Тому ну, у нас на нашій так званій континентальній мирній частині дуже важко з безпекою взагалі дати лад. А тим більше пробувати навести лад на території, на якій люди ходять озброєні. І там кожен день ми бачимо втрати або, не дай Бог, хтось поранений, або ще гірше загиблі наші військові і мирні люди. Так що тут просто дуже необхідний, але дуже контроверсійний закон. Знову ж таки, переходячи до питання нашої безпеки навіть в повсякденному житті, давайте почнемо здалеку. От ваше ставлення до такого поняття, до такого явища, як національна дружина. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я думаю, що от правовий нігілізм, який зараз в країні існує, він призводить до того, що так от один одного беруть за грудки, тому що комусь щось не сподобалося. І спершу грозять, а потім, боронь Боже, ще почнуть ці погрози втілювати в життя. І коли, наприклад, в таку ситуацію втрутиться така от, ну, умовно кажучи, створена абсолютно хаотично якась там дружина у мене асоціюється з поняттям «жена» українською мовою, да? То в той момент може виявитися, що ці дружинники приймуть чиюсь сторону одного з учасників, умовно кажучи, да, якогось там конфлікту. Ну, я розумію, що коли це жінка, на неї напали, в неї відібрали сумку, тут відомо, хто винний. Да? В ситуаціях типу «ти мені уступив дорогу на перекрестці», тут ну, навіть поліція мусить провести розслідування, побачити там камери спостереження, якщо вони є, і тільки після чого слідчий передає цю справу, якщо там є склад злочину, до суду, наприклад. А ну, так от на ходу будуть просто якісь озброєні люди, невідомо ким делеговані в ці дружини, розрулювати, як це кажуть на такому сленгу. Ну, то ж взагалі ми прийдемо до повного хаосу. Мені це видається досить небезпечною. Ну, зокрема, зараз щойно бачили наші глядачі відео. Ми показували це з вчорашнього мітингу в Києві. Люди вийшли з плакатами, де написали «Ні рейху в Україні» і виступили, власне, проти легітимізації парамілітарних рухів в Україні як такій. І дуже багато хто пов'язує, наприклад, нацдружинників з полком Азов, які досить однозначно налаштовані, і, відповідно, їхні там якісь рішення, чи розслідування, чи дії можуть бути дуже так вузьконаправлені, скажімо так, якщо ліберально висловитись, так би мовити. На вашу думку, це взагалі явище, те, що воно з'явилося саме в такому вигляді і намагаються його зараз легітимізувати, воно заполітизоване? Кому це вигідно? Ну, це так звані приватні армії. Це просто один хтось, наприклад, коли Коломойський це робив, це було для того, щоб захистити область Дніпропетровську від можливої там експансії росіян, то було зрозуміло, для чого це робиться, і людина власні кошти поклала, наприклад, на те, щоб якимось чином допомогти державі і втримати цю навалу, яка теоретично могла просунутися далі вглиб України. Тут, в цій ситуації, мені здається, що можуть виникнути такі моменти, коли якийсь політик буде використовувати от таких от, може, патріотично налаштованих, може, абсолютно з гарними інтенціями людей у своїх спеціальних політичних цілях, щоб прийти до влади, щоб там підвалини існуючої держави розхитати. Тому умовно кажучи, коли виступає міністр внутрішніх справ і каже, що тільки держава має монополію на насилля, ну то він каже такі дуже догматичні, але насправді реалістичні речі. Тому що країни, де на насилля мають право всі беззаперечно, ну це вже якісь такі, вибачте мені, там африканські республіки, де влада міняється кожні 3 дні, в залежності від того, хто більше зброї прикупив у своїх партнерів.
Зараз дещо хочу прийти до теми такої, ну, скажімо, також глобальної, тому що всі прекрасно розуміють, вибори в Російській Федерації, ну, вибори, умовні вибори, це Путін знову стане президентом. І та ситуація, яка зараз на окупованому півострові, давайте спочатку послухаємо цитату Рефата Чубарова, голови Меджлісу, народного депутата України, і потім обговоримо, власне, те, що він сказав. Якщо Путін буде правити Росією, то для нього повинна створитися ситуація більш загрозлива, ніж здача повернення Криму. Більш загрозливими умовами може бути вибух самої Росії, розпад, повстання. Сучасний світ, наші партнери разом з Україною в змозі підготувати ці умови. Необхідно максимально посилити санкції, ізолювати Росію і всіх її правителів від всіх процесів, які відбуваються у світі і життєво важливі для самої Росії, як і невизнання статусу тієї особи, яка буде обрана президентом в результаті проведення виборів і на території Криму. Якби зараз світ поставив таку умову, Путін підпав би під повну персональну ізоляцію. Ну, от, власне, такі слова, це думка пана Рефата Чубарова. От, на вашу думку, взагалі, ця вся ситуація, що відбувається в окупованому Криму, я маю на увазі в контексті виборів. Там вже проходили вибори, відповідно, там зрозуміло, що вибори президента – це більш масштабна подія. Але разом з тим, я неодноразово задавала запитання в цій студії, а що бути? Взагалі, може Україна потім якось, не знаю, позиватися або вимагати, аби визнати ці вибори недійсними, тому що люди там брали участь, люди, жителі окупованої території. На вашу думку, це матиме якийсь вплив? Взагалі Україна робитиме якісь рухи, аби, знову ж таки, щось от вирішити в цьому плані? Мені здається дуже позитивним те, що представники кримсько-татарського народу в великій масі приймають для себе там внутрішнє рішення, умовно кажучи, не йти і не голосувати, то значить не підтримувати окупаційну владу. Це дуже позитивно. Але знову ж таки це залежить від кожної конкретної ситуації, кожної конкретної родини, тому що ми розуміємо, що дуже багато людей там отримали вже російські паспорти. І отримали вони їх, мабуть, не тільки тому, що вони там не є, умовно кажучи, патріотами України, просто їх змусили це зробити. Я пам'ятаю, коли розвалився Радянський Союз, і старше покоління міняло паспорт совєтський на український, тому що їм казали, цукру по талонах не отримаєте, якщо паспорта не поміняєте. Ну це, умовно кажучи, цукор, від нього можна відмовитись. Да? Але перелік цих продуктів був завжди різний, і люди не хотіли вмирати з голоду, і вимушені були ці паспорти поміняти. То само, і може навіть в гіршому варіанті відбувалося і в Криму теж. Тому люди вже формально є громадянами Росії. І так чи інакше, якщо вони працюють десь на підприємстві, і їм керівництво поставить ультиматум, або ви голосуєте, або вас звільняють, люди будуть змушені кожен в своїй життєвій ситуації робити для себе вибір. І позиватися однозначно можна би було б, мабуть, що, але я не пам'ятаю, чи ми позивалися з приводу референдуму. А референдум то взагалі відбувався абсолютно в незаконний спосіб. А вже після тих декількох років анексії ці вибори будуть навіть для світової спільноти виглядати нібито майже законні, да? Тому що пройшов вже досить великий відрізок часу, і за цей час можна було б, якщо б Україна мала таке бажання і була впевнена в тому, що якщо не перемогти, то хоча б збурити суспільну думку в світі, позивати на тему нелегального референдуму, що відбувся. Продовжуючи тему окупованого Криму, дуже цікава інформація ви, напевно, чули про німецьких депутатів від партії «Альтернатива для Німеччини». Вони, в принципі, взагалі «Альтернатива для Німеччини», ця партія, вона повністю за дружбу з Росією і всіляко пропагує цю тему. Але от 3 числа заїхали декілька там депутатів на окупований півострів і, в принципі, почувають себе прекрасно, кажуть, що будуть там до 9 числа, і на будь-які погрози там з боку застереження, навіть не погрози, а застереження з боку України не надто реагують. От такі випадки, знову ж таки, час минає, так? Уже не перший день Крим анексовано. На вашу думку, такі випадки, вони частішатимуть з часом? Тому що, знову ж таки, забороняють, нібито санкції, але ж, тим не менш, вони їздять, вони там, от 9 числа будуть там люди.
Якщо казати про західні держави, європейські держави, то, по-перше, дуже багато лідерів політичних виходять з своєї доцільності економічної і політичної внутрішньої в державі. Якщо вони бачать, що, умовно, продовження санкцій проти Росії підриває якусь частину економіки країни, а у них там електорат страшенно з цього приводу збурюється, то вони починають казати гаслами типу «давайте відміняти санкції». І це зрозуміло, це такий політичний популізм. Стосується Німеччини, це взагалі дуже складна історія, і я думаю, що ця версія про те, що німці деяким чином відчувають себе винними за фашистський режим, який наніс величезну шкоду Радянському Союзу, а Радянський Союз, правонаслідувачем нібито Радянського Союзу так формально є Росія, і от старші німці, вони таким чином хочуть якось так або вибачитися перед російським народом за те, що було зроблено під час Другої світової війни, або хоча б совість якось там свою очистити. І у них є такий сентимент до Росії. От вони підтримують не тільки економічні, але і, як ми бачимо, там дипломатичні стосунки, тому що вони повною мірою можуть вважати, що це російська територія. Я вас зрозуміла. Хоча, знаєте, насправді от цікавий цей момент, чи дійсно це той сентимент, про який ви говорите, чи це все ж таки так історично склалося, що Путін, наприклад, досконало знає німецьку мову, і все ж таки тут певні такі, саме політичні рішення, аніж якісь такі культурні, національні. Бо прем'єр в минулому працював на «Газпром», правда, минулому прем'єр. І це значить, що у них там з Путіним дуже гарні відносини. Я кажу зараз про такого нібито пересічного німця. Чому? Тому що там теж от така якась, історики так вважають, що існує концепція провини. Але з політичної точки зору зрозуміло, що це все, якщо ми не знаємо, про що йдеться про гроші напевно. Зараз хочу повернутися до тем України, нашої держави. От, зокрема, знову ж таки, та ситуація, яка наразі склалася з недоторканністю, це наша вже улюблена тема, в принципі, яку ми дуже любимо обговорювати і вирішувати різноманітні проблеми, які виникають. От чергова проблема – це, власне, зняття недоторканності з народного депутата від опозиційного блоку, з пана Бакуліна, який наразі не є в країні. Це також дуже цікава схема, коли народний депутат не в країні. От, давайте спочатку послухаємо пряму мову Юрія Луценка стосовно з цього приводу, і потім обговоримо. У справі засуджено 2 осіб. Заступника голови правління Чорноморнафтогазу Кацубу Олександра, котрий пішов на угоду зі слідством і відшкодував 130 мільйонів гривень до державного бюджету. Працівника НАК «Нафтогаз України» Шевченка, який розкаявся і також надав важливі дані для слідства. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо ще однієї особи, працівника ДАТ «Чорноморнафтогаз України», ім'я якого ми поки що не розголошено. Оголошено про підозру та обрано запобіжний заход 2 особам – Ігнатченко Наталії Миколаївні, голові наглядової ради ВАТ «Верномбанк», та Фролову Антону Сергійовичу і її підлеглому. Також повідомлено про підозру та оголошено в розшук колишнього голову Національного банку України Арбузова, голову управління Чорноморнафтогаз Ясюка, його радника Сахелашвілі, директора департаменту Кудика, начальника відділу ДАТ «Чорноморнафтогаз» Савченко. Також сьогодні оголошено про підозру і оголошено в розшук заступника голова правління НАК «Нафтогаз України» Корнійчука. І, користуючись можливості, знаючи, що він перебуває на території України і поки що переховується від слідства, пропоную йому добровільно з'явитися в Генеральну прокуратуру України, що, очевидно, вплине на кваліфікацію. Подання у Верховну Раду з проханням надати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності пана Бакуліна. Це подання буде внесено наступного тижня до Верховної Ради і розглянуто в установленому порядку. Тобто цього тижня мають розглянути відповідне подання стосовно Бакуліна. Дуже цікаво, що там перелік відповідно людей, особистостей, кому що і за що. Ваша позиція, ваше бачення взагалі цього, що відбувається наразі в країні, і взагалі питання в загальному стосовно недоторканності наших народних обранців?
Ну, це така фішка передвиборча. Всі йдуть на вибори, кажуть, все, прийдемо і одразу скасуємо. Приходять, так от, як котики там помостилися, лапками потупали, так їм хорошо, комфортно. Ну, що ми будемо знімати? Ну, навіщо воно нам треба? І так потихеньку ця тема десь там губиться. І знову такі прибічники того, що давайте, якщо знімати, то з усіх, там, щоб вже і гарант, щоб вже і судді, щоб взагалі не було недоторканих в країні. Хтось пропагує, давайте там частково. Тобто, поки він в парламенті свою діяльність проводить, то це недоторканність, а коли він там як приватна особа, то тоді нехай вже його торкаються. Ну, бачимо, да, що у нас перші особи держави, вони інколи перестають виконувати свої функції, там хочуть відпочити від нас з вами і всієї країни, того навантаження, яке на їх плечі лягло, і там потихеньку виїжджають собі десь відпочити. І в той момент, що тоді недоторканість не буде, це виявляється, що бідний депутат не буде взагалі хотіти десь поїхати на відпочинок, а буде цілий час сидіти під куполом і не виходити на вулицю. Це пробуємо жартувати, але так насправді в нашій країні ніколи не відомо, що може бути ще гірше, чим оцей от інститут недоторканності. Тому що часом у нас є просто люди, які мають величезні гроші, і от тут от навіть жодного мандату їм не треба. Да? Вони просто-напросто купляють собі все, що їм там треба, і виїжджають за кордон тоді, коли їм треба, і ніхто не може абсолютно на це вплинути. А потім, коли там ГПУ починає їх розшукувати по всьому світу або передають папери в Інтерпол може сказати, що тут у вас є ознаки політичного переслідування і не прийняти цю заявку, або сказати, що немає там якихось суттєвих доказів складу злочину, і ми теж не будемо людину розшукувати через наші структури. Так що, по великому рахунку, тут якогось рецепту єдиного практично, мені здається, бути не може. Це треба сідати і домовлятися, да? От яким чином ми з одного боку виконуємо обіцянку перед виборцями, але знову український виборець має такий якийсь дивний сентимент до свого депутата, чи то гречки наївся багато, той, що депутат йому там перед виборами надавав, чи обіцянки якісь там величезні, і все ж таки люди сподіваються, що хоча б частина буде виконана. І вони майже ніколи не пам'ятають тих якихось неприємних речей, які вже скоїв перед тим їх обранець. Навіть якщо це були речі, пов'язані з кримінальними справами, і навіть якщо там прокурор на всю країну це оголосив, це абсолютно не означає, що люди підтримують або, мовно кажучи, там арешт, або подання на зняття депутатської недоторканності. Ще хочу дещо зачепити тему розшуків і відповідних одіозних особистостей. Зокрема, це от Микола Злочевський. Ви, напевно, чули про те, що він наразі повернувся в Україну. Глядачам нагадую, що це особистість така одіозна, знову ж таки повторюю, тому що підозрюється він у незаконному збагаченні. І цю підозру висунули ще у 2014 року. І з того часу він перебуває в розшуку, навіть з 2015 року він перебуває в розшуку у ГПУ, власне. І от ця справа, знову ж таки, вона така грає собі, довго тривала, там якісь розслідування, там вже і долучається і НАБУ, і САП, і цілий скандал уже між цими трьома органами. Знову ж таки, давайте, напевно, спершу ми почуємо, що думає з цього приводу пан Юрій Луценко, потім реакція Холодницького, керівника САП, і потім обговоримо це все. Прошу. В грудні 2015 січня 2016 року Генеральна прокуратура України передала усі провадження по діям навколо бізнесу Злочевського, а також діяльності Злочевського як міністра українського уряду на вимогу до Національного антикорупційного бюро. Нагадаю, що попри те, що ці справи є підслідністю ГПУ, бо були скоєні до створення бюро, Національне антикорупційне бюро має право витребовувати в інтересах власного слідства будь-яке кримінальне провадження з інших органів, в тому числі ГПУ. Така норма закону, я вважаю її одним із, найефективніших інструментів особливого статусу цього антикорупційного органу.
Тому ці справи були передані до Національного антикорупційного бюро. Наскільки я знаю, одна з них це була провадження за фактом вчинення службовими особами Міністерства екології в 11-13 роках та проведення процедури закупівель, заволодіння бюджетними коштами, зловживання своїми службовими становищами службового підроблення. А інше провадження за фактом зловживання службовими особами Міністерства екології своїм службовим становищем під час видачі спеціальних дозволів на користування наданим приватним підприємством в 10-12 роках. Саме ця справа була закрита САПом 1.08.2017 року. Це ми в САП вирішили, і я це не приховую. Не було здобуто органом слідства достатніх даних як для оголошення підозри, так і для закінчення провадження. Не доведено факту злочину. Для закриття провадження не була потрібна згода детективів НАБУ. КПК не вимагає погодження детективів при прийнятті прокурором рішення. Ну і наша улюблена історія про те, що як один орган закидає іншому, про незаконну діяльність і так далі. Ваше бачення і ваше ставлення до цієї проблеми? Я історик за першою освітою і взагалі завжди пригадую якісь там історичні паралелі. В принципі, чиновництво з'явилося там десь ще в стародавньому Єгипті, потім там і Рим, і Греція, і всюди завжди чиновники були. В радянські часи це вже взагалі розквітло там з дуже буйним квітом. І ми просто не хочемо зрозуміти для себе просту річ. По-перше, ми, то значить громадяни, зі своїх податків платимо чиновнику заробітну платню. Потім, якщо він десь має можливість на якісь тендери впливати чи на якісь державні кошти, там от розподілення дозволів і так далі, він там може отримати свій хабар, а потім деякі з громадян йдуть ще до чиновника з власними грошима, які ще залишилися після тих всіх сплатів податків і комунальних платежів, і несуть йому ще хабаря за те, що його там громадянина питання буде розглянуто в першу чергу, чи прискориться, чи буде позитивно розглянуто. Тобто чиновник може отримувати з 3 джерел надходження. І то, що за ним тепер спостерігають 3 або 4 різних органи, які покликані боротися там з корупцією і хабарями, це дуже добре. Але ж ми знову ж таки, громадяни, платимо заробітні платні цим органам. А так от насправді на виході не дуже багато ефекту ми бачимо. Ну от весь час повторюють, що якщо створиться вже тепер антикорупційний суд, то вже ефект насправді почнеться, тому що в таких теперішніх судах не можна дочекатися позитивного розгляду питання. Якщо навіть якісь чиновники попадають, то їм або заставу величезну дають, вони мають змогу цю заставу внести, або там браслети вдівають, або під особисте зобов'язання. Це вже так залежить від кожної конкретної ситуації. І оця от така, як російською мовою, мишине возня між цими антикорупційними органами, вона призводить до того, що громадянин починає просто-напросто не розуміти взагалі, навіщо вони були створені, який від них взагалі ефект, і чи насправді не треба було ці гроші віддати, умовно кажучи, бюджетникам на підвищення там заробітних плат чи пенсії військовослужбовцям, яких підвищення там заморозили до якогось там наступного року. Тому от відсутність ефектів, вона взагалі-то призводить до такого страшенного песимізму серед населення, і цей песимізм, він проявляється в тому, що просто перестають навіть спостерігати за цими процесами, аби не телебачення там, чи радіо, то взагалі ніхто б не цікавився. Разом з тим, знову ж таки, повертаючись, ми вже те, що ви зазначали про це, пані Оксано, хочеться почути, все ж таки зрозуміти, що чого чекати від народних депутатів, тому що є певні вимоги від МВФ, міжнародна спільнота усіляко реагує. Те, що українці вже переважною більшістю не орієнтуються у цих всіх видозміненнях і постійних баталіях, це факт. Але разом з тим, чи чекати нам якихось змін, от якісних там створення антикорупційного суду, те саме зняття недоторканності, взагалі отих от всіх вимог, які нам були пред'явлені, чи чекати їх від цієї сесії, на вашу думку?
Теоретично треба чекати. Практично ми бачимо, як це може, мовно кажучи, відкладатися в якусь там довгу шуфлядку. Да? От не хочуть вони виносити це в зал, і під кожним приводом не виносять. То комітет не розглядає. Де? Чому комітет не розглядає? Ну, бо нема більшості і не приходять на засідання. От як, наприклад, там Єгора Соболєва відставку там з того посади голови комітету відправили. Просто деякі депутати перестали ходити на засідання, і потім виявилося, що кворуму немає, комітет непродуктивний, нічого не голосується, і ну, не може людина керувати, значить, треба від неї там якимось чином позбавлятися, як від голови. Ну і далі, знову ж таки, ці процеси, вони безкінечні, тому що бюрократія, вона така дуже цікава штука. Як ми чуємо, інколи навіть самі депутати до кінця того регламенту не знають. От якщо людина стикнулася безпосередньо там з своєю службовою діяльністю, то вона починає розумітися на тому. Якщо вона, умовно кажучи, там своїм помічникам це доручила, то може виявитися, що і не до кінця знає всю процедуру. Так що інколи бувають ситуації, коли нема часу прочитати. Такі законопроекти, там величезний обсяг, плюс якісь нереальні кількості поправок. Ми бачимо, да, що це затягується інколи там на одну сесію, інколи перекладається на другу сесію, бо не встигли всі поправки проголосувати. Оцей момент прийняття інколи закону одразу в другому читанні і в цілому, він ніби так прискорює прийняття. А коли починається це розглядатися кожна поправка, і це ще тільки перше читання, до другого читання це все буде ще перероблятися і підготовуватися, то багато часу, і люди вже просто втрачають інтерес. От, знову ж таки, електорат український. Або ще гірше, починають з голосу ці поправки вносити. І там просто-напросто то, що було десь там ці поправки зареєстровані і нормально прописані, потім з голосу вони абсолютно трансформуються і не відповідають тому, що було закладено в першому цьому варіанті, і сенс втрачається, і немає абсолютно розуміння, звідки це взялося. Так що мені здається, що Міжнародний валютний фонд, тут він зараз тримає паузу. І наголошує на тому, що поки, шановні, ви не виберете легітимного голову Нацбанку, ну то куди ми будемо давати гроші? Кому? Виконуючому обов'язки. Він має свої повноваження, але вони досить обмежені. Знову ж таки, склад ЦВК, який вже давним-давно просрочений. Теж може виникнути ситуація, я не знаю, там з точки зору права, наскільки вона легітимна, але ну, з точки зору маніпуляції вона дуже, мені здається, цікавою, коли той склад буде анульований попередній, а наступний не буде проголосований. Ну, от, наприклад, таке безврем'я настане. Да? А як можна проводити хоч які-небудь вибори, якщо немає складу ЦВК? Жодних не можна проводити. Тож от технологія, яку можуть пробувати відпрацювати. Ви згадали про пана Єгора Соболєва і взагалі сьогодні говоримо про вічне, тож вважаю за потрібне все ж таки зазначити про марш за імпічмент, про пана Саакашвілі, який не вгамовується, він досі там веде таку посилену боротьбу. На вашу думку, взагалі, чим це може закінчитися? Тому що там вже збираються, якщо я не помиляюся, нових кандидатів, альтернативу на владні посади там пропонувати. От з вашої точки зору, наскільки це, не знаю, довгострокова історія, коли це закінчиться, чи закінчиться взагалі, чи буде дійсно впливати оці кандидатури на щось, на хід подій, на розвиток, чи ні? Ну, це протестний рух. Кожний протестний рух – це символ. Це символ і сигнал. От цим протестним рухом посилається сигнал виборцям, що альтернатива існує, треба тільки за неї там поборотися, умовно кажучи. Це посилається сигнал західній спільноті. То, що бачите, от ті, кому ви допомагали, як це зараз модно казати, перейти до влади в 2014 році, вони не до кінця виправдовують ваші очікування, а ми є. Ми такі нові, ми такі незаплямовані, ми кращі. Зараз, якщо ви нам допоможете, так як ви там тим попередникам допомагали, то ми зробимо все набагато краще, і у нас це буде функціонувати більш справно. Ну, це такий експеримент, але, на жаль, цей експеримент відбувається на 40 з лишком мільйонному народові, і це все наші долі, да? Це все наше життя, і ну, деякі просто, вибачте мене, не доживуть до того світлого майбутнього, про яке кожен з політиків не втомлюється говорити. Так що треба пам'ятати, що кожний протестний рух, він якимось чином може вселяти надію в серця
електорату. А і з іншого боку, він просто-напросто привносить таку небажання розуміти, чому так відбувається, що знову чергові нові обличчя, і знову результат може виявитися той самий. І от цього переляку, що ми вже нові обличчя побачили, і з цього нічого доброго не вийшло, щоб це не призвело до того, що, наприклад, вибачте, бабушки, які все ще живі, там, чи дідусі, не повернулися до тої влади, що була перед Майданом, і не почали віддавати свої голоси за них, бо при них жилося нібито краще. І там і курс долара був кращий, і пенсії були ніби більше, і купівельна спроможність була якоюсь там більше зрозумілою. Тому тут це такий дуже неприємний момент для влади, тому що нема аргументів. От покращення не настало. І оцей головний козир, який має кожна опозиція, що дивіться, от поки все було добре, нас там не цінували. А зараз, бачите, на контрасті, може, ви почнете до нас якимось чином більш позитивно ставитися. Ну, тобто, до виборів це точно, що буде пан Саакашвілі тримати оцю напругу, руку на пульсі подій і намагатися все ж таки вигравати. Правильно? Це медійна напруга. Так насправді в маленьких містечках, там, де нема чого їсти, нема де працювати, і, вибачте, мені остання маршрутка поламалася і нема за що перемонтувати, то ніхто особливо навіть про Саакашвілі не згадує. Чому? Тому що він дуже для них далеко. До Бога високо, до царя далеко. І для них найважливіше ота місцева влада. Ота місцева влада, що зараз за рахунок розширення повноважень самоврядування нібито отримала нові можливості в покращенні ситуації в регіоні, але вони жаліються, що можливості нам теоретично дали, грошей під те немає. Поки у нас не буде під то грошей, значить ми не зможемо ці можливості використовувати в повній мірі. І це звучить дуже логічно. Тільки людині, що там живе в тому маленькому містечку, це в селі, воно абсолютно не цікаво, тому що просто вже терпець увірвався, вже нема як далі жити. Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую, пані Оксано. Оксана Білякова, політичний експерт, з нами була в студії. Власне, про таке ми встигли сьогодні з вами поговорити. Ефір на телеканалі АТR триває. Дивіться, це цікаво. Зараз я пропоную подивитися сюжет про цей день в історії, після чого будуть новини об 11-й, як і зазвичай. Дивіться телеканал АТR, будьте з нами. 1972 року американський космічний апарат Аполлон-14 успішно приземлився на місяць. Це була вже третя висадка людей на супутник Землі. Вона тривала 4 години 29 хвилин. У місії брали участь Алан Шепард, Стюарт Руса і Едгард Мітчелл. Після 33 годин перебування на поверхні місяця Аполлон-14 стартував у зворотній політ. 5 лютого 1989 року столицю Афганістану Кабул залишив останній радянський військовослужбовець, що стало початком припинення майже 10-річної радянської окупації сусідньої країни. Через 2 тижні всі радянські війська були виведені з Афганістану. Цього дня 1994 року в Сараєво на центральному ринку Маркале стався вибух мінометної міни. Тоді загинуло 68 людей і близько 200 були поранені. Хоча в околицях Сараєва були розташовані головним чином сербські військові частини з важкою артилерією, глава боснійських сербів Радован Караджеш запевнив, що міна була випущена з сербського міномета. Винуватців трагедії так встановити і не вдалося. Однак Рада НАТО 9 лютого попередила боснійських сербів про загрозу нанесення авіаційного удару, якщо вони в 10-денний термін не виведуть свої війська з околиць Сараєва. 5 лютого 1999 року Майк Тайсон, колишній чемпіон світу з боксу серед професіоналів, одержав рік тюрми за побиття 2 людей. Їхня машина зіткнулася з автомобілем Тайсона. За скоєне колишній боксер відсидів лише 3,5 місяці. Цього дня 2009 року за викуп у $3 мільйони 200 тисяч сомалійські пірати звільнили українське судно «Фаїна». Президент Віктор Ющенко привітав 21 моряка зі звільненням, і судно, що перевозило танки, зенітні установки і гранатомети, відправилось у кенійський порт Момбаса. «Фаїну» захопили 25 вересня 2008 року.